Справа над Юрієм Грицаєм набрала неабиякого резонансу. За нею пильно слідкують як активісти, так і масмедійники. Хлопця вважають учасником провокацій та бійок, через які у столиці під час Революції Гідності постраждали автомайданівці. Шестеро потерпілих були незаконно доправлені до СІЗО. Наразі справу ще не доведено до кінця, триває досудове слідство. Встановлюються усі учасники злочину, вчиненого групою осіб. Юрій Грицай – один із підозрюваних. Суд першої інстанції 4 листопада обрав йому міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Проте підозрюваний та його захист таким вироком не погоджуються, тому подали апеляційну скаргу. Я вважаю, що ухвала суду першої інстанції є незаконною та підлягає скасуванню у зв'язку з невідповідністю висновків суду першої інстанції фактичним обставинам кримінального провадження та неповнотою судового розгляду. Суд не взяв до уваги докази, які могли істотно вплинути на його висновки, а саме – не перевірив законність затримання Грицая. Юрій заперечує усі підозри, каже, ні в чому не винен та протизаконних дій не вчиняв. І просив на час розслідування справи обрати йому більш поблажливу міру запобіжного заходу. Відпустіть мене, будь ласка. Я не планую бігати, я не планую скриватися. Я за судовий розгляд, тому що я не винен. В той же час сторона обвинувачення надавала суду протилежні доводи, що підтверджували необхідність тримання Юрія під вартою. Вказана особа за повістками не з'явилася приблизно 12 разів. Крім того, окремі працівники міліції сприяли йому в тому, щоб уникнути кримінальної відповідальності та зникнути від органів досудового розслідування. Однак цього в нього не вдалося. Він би зміг зникнути від органів досудового розслідування та подальшого суду і притягнення до встановленої законом відповідальності. Вислухавши усі сторони, суд пішов до нарадчої кімнати і згодом відмовив у задоволенні апеляційної скарги. Суд постановив апеляційну скаргу адвоката Волосовського в інтересах підозрюваного Грицая залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області від 4 листопада 2016 року про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Грицая Юрія Юрійовича без змін. Дане рішення суду оскарженню не підлягає, тож до 1 січня 2017 року Юрій Грицай залишатиметься під вартою. Юлія Бабаєва, Сергій Приймак, новини, телеканал Вінниччина.